Місто дружніх майстрів. Юрій Ярмиш. Чого тільки не буває на світі? Ось послухайте. В одній країні було місто, яке не мало назви. Вас цікавить, як туди надсилали листи? Так і писали на конвертах у місто. Далеко линула слава про громадян безіменного міста, вправних майстрів. Одне було зле. Кожен майстер працював сам один. Тільки двоє майстрів, Лар і Крос, спілкувалися в роботі, хоч вони й працювали кожен у своїй майстерні. Розумний і веселий Лар придумував найхитріші механізми. Ніхто не міг розгадати їх, такі вони були мудрі. І Крос теж був знаменитий. Ніхто краще за нього не міг зробити те, що придумував Лар. Якось на початку літа оповісник піднявся на поміст і голосно, щоб усім було чути, проказав: «Славна рада найстаріших майстрів вирішила, час уже придумати назву нашому місту. Хто створить ляльку, яка вмітиме говорити, ім'ям того і буде названо наше місто? Восени на цій площі майстри повинні показати народові свої творіння». Слухали оповісника і Лар із Кросом. Лар замислився. Довго він міркував, як йому зробити незвичайну ляльку. Одного тільки він не помітив – зловтішної посмішки на обличчі Кроса. А Крос радів: «Нарешті прийшла моя хвилина!» Йому хотілося, щоб слава належала тільки йому. Крос не мав сумніву, що переможе саме він. Його ім'я, ім'я творця ляльки, яка говоритиме, вічно житиме в назві міста. І наступного дня він послав свого підмайстра сказати Ларові, що відмовляється працювати разом. Лар дуже схвилювався, відразу ж побіг до Кроса, щоб той пояснив йому свій дивний вчинок. Але Крос не пустив його навіть на поріг. Майстри розпочали роботу. Кожен сам один. Крос замкнувся в майстерні за сімома замками, щоб ніхто не бачив, як він працює. Думав день. Думав два, три, п'ять днів, 10, цілих 30 днів і 3 рази по 30. Та надумати нічого не зміг. Лялька, яку нарешті зробив він із підмайстрами, вміла тільки розплющувати очі і голосно пищати «Мамо!», але більше не могла вимовити й слова. Лару теж було нелегко. Коли він майстрував разом із Кросом, робота в них завжди кипіла. А тепер Лар давно вже придумав хитромудру будову незвичайної ляльки. Але зробити все треба було так тонко, що обійтися без Кроса він не міг. І ось одного разу, коли Лар сидів украй засмучений, з двору долинули молоді дзвінкі голоси. Двері широко розчинилися. Лар глянув на несподіваних гостей
і з радісним криком кинувся їм назустріч. Це були його сини, яких він не бачив цілих 3 роки. Вони вчилися в іншому місті. Подивилися сини на батькову роботу, і старший сказав: «Ми допоможемо тобі, ми багато чого навчилися. Не бійся довірити нам найважчу справу». Сини швидко і вміло зробили те, що прохав батько. Майстри дуже стомилися, їм захотілося відпочити, повеселитися. Вони замкнули двері і пішли на виставу мандрівних акробатів. Повернулися пізно вночі. В майстерні всі речі були на своїх місцях, окрім однієї. Чудесна лялька зникла. Сини обшукали кімнати, горище. Лар уважно оглянув віконні рами. Може, ляльку вкрали через вікно? Відчай охопив усіх. Скільки часу витрачено марно? І хіба можна за ніч відтворити те, що робилося цілісіньке літо? Засмучений, поплентався Лар зі своїми синами вранці на площу. Там уже зібралося багато людей. Вони нетерпляче чекали, хто переможе. Ще заздалегідь кожен майстер написав про свою ляльку раді найстаріших майстрів міста. І тепер оповісник у присутності суворих суддів викликав майстрів на поміст. Звідти вони показували народові своїх ляльок. Всі ляльки були дуже гарні у своїх коротеньких яскравих платтячках, кольорових туфельках і панчішках. Але говорили вони погано. Деякі знали тільки слово «мама», інші вимовляли ще «тато». А одна лялька навіть сказала «молоко». Та розмовляти ляльки зовсім не вміли. Це були справжнісінькі папуги. Чого їх навчили, те вони й повторювали. Та й то 2-3 слова. Люди міста, дивіться, слухайте! На всю площу проголосив оповісник. Зараз покаже народові свою ляльку майстер Лар. Та Лар на поміст чомусь виходив повільно-повільно, низько похиливши голову. І в руках у нього нічого не було. «Дорогі мої друзі, – сказав він сумно, – я придумав незвичайну ляльку. Але в мене її нема». Він мовчки зійшов з помосту, і принишклі здивовані люди так само мовчки розступилися перед ним. «Слухайте всі і дивіться!» Знову пролунав над площею гучний голос оповісника. «Майстер Крос хоче показати свою ляльку». Крос легко збіг на поміст. В руках у нього була напрочуд гарна лялька. Вона розплющила блакитні очі й сказала: «Добрий день! Нарешті я зможу розповісти вам про своє народження». Ой, що ж тут щинилося? До неба полетіли капелюхи. Хай живе великий майстер Крос і його чудесна лялька. Віднині наше місто називатиметься Кросградом.
І серед тих вигуків зовсім не чути було, що говорить дивовижна лялька. Коли ж народ трохи вгамувався, лялька, яка вже давно чомусь хмурилася, знову повторила: «Ось тепер я нарешті зможу розповісти вам про своє народження». І вона голосно, щоб усі почули, сказала: «Мене придумав майстер Лар, а зробили його сини». На площі запала незвичайна тиша. Народ вражений мовчав. Хитрун Крос хотів утекти з помосту, та люди його не пустили. А лялька продовжувала: «Учора ввечері майстри пішли в цирк. Я залишилася сама. Раптом трохи піднялась одна мостина і з'явилася чиясь кудлата голова. Це був майстер Крос. Він схопив мене і потягнув підземним ходом до себе. Він заприсягнувся зламати мене, коли я що-небудь розкажу, і признався, що копав підземний хід півроку, коли зрозумів, що сам не зможе нічого придумати». Лялька замовкла. Тоді люди сказали Кросу, щоб він назавжди залишив їхнє місто. Потім почали поздоровляти Лара, що зумів зробити таку чудову ляльку. «Він найкращий майстер», – казали люди. «Віднині його іменем назвемо наше місто». «Тихіше, тихіше», – гукали інші. «Майстер Лар хоче щось сказати». «Мені приємні ваші слова», – сказав Лар. «Але я повинен признатися, сам би я не зміг зробити чудесної ляльки. Мені допомагали сини. Працювати треба не поодинці, а завжди спільно, дружно, і я не хочу, щоб місто назвали моїм іменем». Увечері на площі був веселий карнавал, та такий, якого ще ніхто не бачив. У нічне небо злетіли грона зелених, червоних, блакитних зірок вогнів. Люди танцювали і веселилися. Скрізь раз у раз лунали радісні вигуки на честь творців ляльки, що вміла говорити, і на честь таки придуманої назви міста. На міській стіні, над ворітьми, громадяни великими літерами викарбували його назву: «Місто дружних майстрів».